Зараз покажу ще якісний бельгійський ламінат 32 класа. Vitality Deluxe. Розмір ціна 740. Зараз діє акція на жовтень місяць. Ще перенесли акцію. Можна придбати вологосіпкий ламінат з фаскою в товщині 8 мм за 629 гривень метр квадрат. Показую декорчики. Значить, цей декор називається дуб амбарний. Vitality Deluxe сама по собі колекція, ну і, напевно, років 8 це точно, якщо не більше, якщо не 10. Дуже гарно себе зарекомендувала, гладка поверхня. І так, дуб амбарний. От так от виглядає. Зірці задвоєні. Слідуючий декорчик у нас називається дуб сірувато-димчатий, 210. От так він виглядає. Слідуючий декорчик, імітація під горіх. Горіх селек. Горіх селек. От так. Фаска тут не крашена в відтінок покриття зверху. Слідуючий декорчик у нас іде дуб пісочний. Дуже привабливий. Далі беремо щось із натурального. Дуб лакований натур. Дуб лакований натур. Тут вже фаска в тон покриття, її візуально фактично не видно. Буде видно, коли будемо дивитися на дневне світло. І скажу так, тут ще є деяких декорів, є тільки синхронна поверхня, а є деяких декорів, наприклад, як тут. Ну, просто відео це не покаже. Тиснення в регістр по рисунку прорисовка йде. Так, дуб лакований показали. І дуб білий промасливий. Отак от виглядає. Дуже гарно. Так, слідуючий декорчик у нас йде дуб тасманський. Нагадаю, це бельгійці. Відвантажити можемо в регіони України. Далі це у нас дуб вибілений. Отак от виглядає. Дуже якісний вологосіпкий ламінат. Далі дуб Суні 213. От так от виглядає. Теж топчик декорчик. На YouTube каналі у нас навіть була. Я вкладав цей ламінат, десь тут площа, може, квадратів там 6 була, 8 показував. Треба пошукати років 3-4 назад. І декорчик останній акційний дуб Авеню. Отак виглядає. Теж дуже симпатичний, фазочка тут темненька. Якось так.